тариф на операцию на сердце выставлен 22 600 с чем-то там гривен. Операция на сердце. Реальная ее стоимость, по нашим расчетам, которые мы считаем, где-то примерно 250 тысяч. Себестоимость по расходным материалам, если туда включены все расходные материалы, то это где-то 250 тысяч. НСЗУ выставляет нам тариф 22 тысячи. Маніпуляція. По-перше, у тариф НСЗУ не включено вартість витратних матеріалів та ліків. По-друге, є й інші розрахунки. Наприклад, представник Інституту Амосова назвав цифри майже вдвічі нижчі – 100-120 тисяч гривень. Говорят, что вакцины есть. Их пока даже некоторые завозят нелегально, потому что в Украине их не было до недавних пор. Я знаю, что некоторые частные клиники завозят какие-то вакцины и уже там где-то используют. Неправда. На даний момент не існує жодного підтвердження існування вакцини від коронавірусу. Більше того, розробка і масове виробництво вакцин займуть орієнтовно від 12 до 18 місяців. Судя по смертності, по процентну смертність, такого вірусу ще не було в світі з такою летальністю, як зараз. Неправда. Зараз смертність від коронавірусу коливається в межах 2-3%. Це значно нижчий рівень, ніж, наприклад, від респіраторного синдрому МЕРС зі смертністю у майже 35% чи вірусу Ебола, де смертність досягає більше 40%.